У селі Горонглаб, що на Берегівщині, православний храм збудували ще в 1993 році. Досі церква належала до Української православної церкви Московського патріархату. Та після повномасштабного вторгнення прихожани храму прийняли рішення вийти з підпорядкування ворожого патріархату та приєднатися до Православної церкви України. У 1993 році колгосп виділив ділянку цю під будівництво цього храму. Дуже велику лепту у це будівництво вклали Іван Рябошапка, Іван Сусік, Годько Павло. Такий тяжкий для нашої України цей час. Треба рвати всі зв'язки з Московським патріархатом. Це все неправда, що ми відмовляємося від Бога. Це все неправда, що ми відмовляємося від Православної церкви. Ми і є Православна церква. Але Православна церква України. Ми ніяких зв'язків не хочемо мати з Московським патріархатом. Це все минуле. У храмі віряни провели відповідні збори, де провели голосування стосовно зміни патріархату. За проголосували 40 з 50 прихожан. Треба було зробити ще тоді, коли прийняли, Томос принесли в Україну. Всі одноголосно ми підтримали нашого голову церкви і всі ми одностайно вирішили, що треба об'єднатися і треба перейти до Української православної церкви, не держати руську, яка нас уничтожає. Наші священники не ходили, не святили атомні тут бомби, які скидують на наш народ. І як немає різниці? Є та й велика різниця, в тому і суть. У нас небагато українців, бо більшість село мадярське, але всі у одну віру вірують. І всі, скільки можна, кому як підходить кожен раз до церкви ходить. У нас тут каже третя, то що священик на дві села та не кожну неділю. Ну, по мірі, хто може, хто свободний, то постійно ходить до церкви. Процедура переходу тривала близько 2 тижнів, розповідає пані Олена. Жителі села вже нотаріально завірили протокол церковних зборів та подали всі необхідні папери до Закарпатської ОВА. Ми тільки що затвердили протокол засідання на юридичній основі, тому що наші засідання, наші збори, нашої членів нашої громади були дійсні, зареєстровані. Наступний етап нам ще треба офіційно зареєструвати. Нашу церкву, у Православну церкву України. Це є ще наступний крок, але він буде, напевно, від завтра, то треба в обласній раді ще його затвердити. Наразі цей храм став першим на теренах Берегівського району, що вийшов з підпорядкування Московського патріархату. З'явилася така ініціативна група і запропонувала всій громаді, чи готові вони перейти із Московського патріархату у Православну церкву України. І всі люди з задоволенням, з легкою душою всі погодилися. І тоді вже звернулися за допомогою Дмитра Тараненка, бо там багато юридичних питань. І всі звернулися і назначили день виборів, коли будуть голосування. З'явилося 41 людина на голосування, всі були одноголосно за. Ніхто не був проти, ніхто нічого не заперечував. Сказали, що слава Богу, що нарешті починають люди розуміти, що відбувається в Україні. Що в Україні зараз є, що в Україні триває війна, і Україна має бути вільна, незалежна. Прихожани закликають і інші церковні громади, що досі залишаються у підпорядкуванні російської церкви, зробити свій вибір на користь України. Ми не поміняли церкву, ми не поміняли віру, ми не поміняли Бога. Ми залишилися, ми просто змінили назву. Ми приєдналися до Православної церкви України. Вже цієї неділі у церкві, що вже тепер входитиме до складу Православної церкви України, відбудеться служба Божа.